Включи запис. Все чудово. Як коли ми чекаємо, поки долучається. Скажіть, як тут дзвіночком, як нас чутно і видно? Все ок? Чи так собі? Клас! Так, Супер! так. Все, привіт, привіт. Ну що, будемо розпочинати? А хто буде долучатися, буде до нас Да, я буду долучатися. під'єднувати всіх. Так, всіх буду під'єднувати, все. Ну що, погнали. Давайте, стоїмо на ніжки. Так. Зараз, щоб мене було видно. Давайте трішки пострибаємо, зігріємось. Ножки. Сторону разом, сторону разом, сторону разом, сторону разом. Ще. Стрибаємо, стрибаємо, молодці. Так, тепер додаємо хлопочок. Коли ножки в сторону, хлопаємо над руку, над рукою. Молодці, вище, вище. Ще давайте, п'ять. Чотири, три, два, один. Ух, подихали. Стоїмо на місці, крокуємо і вдох. І видих, молодці. Сідаємо на ніжки, щоб мене було видно. Сідаємо. Ножик і розминаємо голову. В один бік і в інший бік. Шийку розминаємо. Молодці. Тепер вперед, назад, вперед, назад, вперед, назад, і ще. Робимо коло в один бік. І в інший бік. Вушком добре малюємо коло. Намагаємося вручі і дістати. Супер. Тепер давайте плечі. Робимо коло, оберти вперед. Молодці. І назад. Привіт-привіт усіх, хто долучився. Давайте з нами. Так, ще назад. Тепер одне, інше вгору підіймаємо. Угу. Як човник. Молодці. Тепер взяли замочок і робимо хвильку. Наче тісто місимо. Або уявляємо хвилю. Молодці. Добре. Тепер давайте трішки з вами ніжки розігріємо. Сідаємо на попу. Ніжки перед собою. Ручки рівненькі. Колінка вдавлені. Ніжки рівненькі. І 10 разів нахиляємось до ніжок. Приготувались? Поїхали. 10. 9. 8, 7, 6, молодці, 5, Матвійко, давай роби, 3, 2, 1, добре, тепер, наче ми на потязі готуємось крокувати ось таким чином, 10 разів вперед і 10 разів назад, спробуйте, давайте, тепер зі мною, поїхали, і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10. І ще раз вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці. Тепер давайте трішки на баланс робимо вправо. Стоїмо таким чином. І готуємо ліву колінку і правий лікоть. Разом з'єднали. І в одну лінію вирівнили. І стоїмо рівненько-рівненько. Одна лінія. Ручка і ніжка. Стоїмо три. Молодці. Два. Один. Змінили. Тепер права колінка і лівий лікоть. І стоїмо один. Молодці. Два. Три. Ще раз змінили. І один. Два. Три. Молодці. І ще раз змінили. І один, два, три, молодці. Тепер в метелика сідаємо. Сіли, сіли, сіли усі. Молодці. І летимо. Махаємо крильцями, летимо, летимо, летимо. Швидше махаємо. Молодці. Ще, ще, ще. Супер. Так, тепер з вами стали рівненько на ніжки.
Ніжки ширше плече ніжки. І робимо нахил вперед і рівно. 10 нахилів. 1, 2, 3. Молодці. 4, 5. І ще 5, 4, 3. Молодці. 2. Матвійко, а ну не пошкетуй. 1. Супер. Тепер бік вправо. Нахилилися і стоїмо. 3, 2. Молодці. 1. У лівий бік. 1, 2, 3. Молодці. Тепер вперед. Нахилилися, стоїмо. І тепер опускаємо ручки до підлоги. Ось таким чином. 1, 2, 3, 4. У кого ручки дістають, той ліктями достає. 5, 6, 7, 8, 9. І 10 залишилися донизу. Стоїмо, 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 тягнемось вниз. Тягнемось вниз, усіх бачу. Ще 3, 2, 1. І тепер покрукували вперед. Ніжки рівні. Так, давай, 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 всі, усі, усі робимо. Молодці. І тепер назад до гори. І ще раз вперед. Лягли носики до потолку, до стелі, так, задерли, прогинаємось. Молодці. І ще покрукували нагору. І вперед, носики до стелі. Так, розслабились, дихаємо. Молодці, сіли ножки перед собою. Праву ніжку за ліву закинули. Лівим локтем себе скрутили, носик назад і тягнемось. Лікоть опирається в колінку і скручуємо себе. Так. Ніша, давай сюди вже долучайся до нас. Скільки можна ту камеру налаштовувати? Молодці, змінили ножку. Ліву за праву. І так само скрутилися. Молодці, ножки розкинули в сторони, зараз, щоб я вас усіх бачила. І сидимо рівненько. Так, і тепер наче вперед повземо лягаємо. Тільки в мене отакі, як баба Яга, а рівненька спинка і лягаємо вниз. Наскільки хто може. І лежимо ще 5, 4. 3, молодці, 2, піднялися. Тепер обняли праву ніжку. І лежимо. 5, 4, 3, молодці, 2, 1. І ліву ніжку обняли. 1, 2, 3, 4, 5. Молодці, ніжки перед собою. Тепер в нас працюють стопи. Носочки натягнули і на себе натягнули. Від себе і на себе. Від себе на себе. Від себе на себе. Тепер почергово. Одна інша працює ніжка. Угу. Так, молодці. Тепер малюємо сонечко. Угу. Стопи наші працюють. Малюємо сонечко. Молодці. Супер. Добре. Сіли тепер на ніжки. Взяли одну ладоньку, ладонькою до камери, і натягнули її на себе. Дуже обережно. Трішки, не треба там пальці ламати. І від себе. Молодці. Іншу тепер на себе. Молодці. І від себе. Супер. Тепер давайте трішки в планці з вами постоїмо. Готові? Кому важко, той може відпочити. Але я бачу, що усі ще не втомлені. Давайте. Робимо з вами планочку. Попку не задираємо. Стоїмо рівненько. І робимо з вами 3 таких підходи. Дивіться. Лікоть. Лікоть.
рука, рука. Готові? Давайте, я рахую. І лікоть, лікоть, раз. І лікоть, лікоть, встали, встали, два. Молодці. Лікоть, лікоть, три. Відпочили. Сіли на ніжки. Молодці. І ще один разочок, давайте. Приготувалися, стоїмо. І лікоть, лікоть, рука, рука. Лікоть, лікоть, рука, рука. І останній раз. Лікоть, лікоть, рука, рука. Молодці. Поплескали собі. Ви вже дорослі такі, вже такі вправи робите. Давайте поспілкуємось. Як ваш настрій? Зараз я вам увімкну мікрофончики. Все. Розповідайте, як ваші справи? Чудово. Чудово? Чудово. Добре. Прокинулися? Так. У вас батьки долучаються до руханок? Вони роблять з вами руханки? Ні? Ні. Ні. То треба долучати, усією родиною робити. Так, Матвійко, в тебе ручка піднята. Я хочу кое-что показати. Давай. Софія вже пам'яка показує. Я в нього нещодавно прибиралась перед руханкою. Во! А, кстати, у мене тут є один котенок, чорно-білий. Клас. Та у нас тут дуже, у кожного є домашній улюбленець, так? Златослава, бачу ручку. Кажи. У мене є хом'як. Хом'яків, котів, круто. У мене собаки дві. А у мене раніше була криса ще. Криса, але? Красні глазки і ще біле хутро. Ось така вона і була. Круто. Зрозуміла. Добре, дякую вам за руханку. У нас ще була морська черепаха і зайчик, який умер давним-давно. Криса утекла. Домашньому улюбленцю. Черепаху ми відпустили. Кан убежал. Остався тільки Міша наш. І все. Зрозуміло. Давайте тоді далі рухатися на заняття і по справах. Усім гарного-гарного дня. Да. До зустрічі. Па-па. І вам гарного дня. До побачення. До побачення.